Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чуже люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати – що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі – чуже люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі люби цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять. Вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тойді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає. Бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не побачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочко чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, матір, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, оцуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема, чи ж то й не буде? Пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить. На рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала,
Отут розмовляла, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла, та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою долю. Кують речі недобрі. Що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити так далеко чорнобривий? Не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбити чорнобривий за тихим Дунаєм, а може вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не убитий. Він живий, здоровий. Де ж знайде такі очі, такі чорні брови? На край світа, в Московщині, по тім боці моря нема нігди Катерини. Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякі поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами.